Страшно, ми в другому класі. У мене хлопчик старший, ну і живе він поруч з будинком, але все одно я постійно зустрічаю, проведжаю. Пані Марина у соціальних мережах проводить багато часу. Каже, про випадок, котрий нещодавно трапився в серці Хмельницького, читала із неабияким острахом. Якби можливо було вберегтись від цього, ну, мабуть, мали б так і робили. Жінка додає, аби вберегти свого сина, змалечку вчить не спілкуватися із чужими. Я налаштувала на те, щоб дорослі ніколи не можуть нього попросити про допомогу, щоб коли до нього не звертаються незнайомі дорослі, він втікав. Саме втечею врятувався 8-річний хлопчик від невідомого. Принаймні в цьому запевняє його мати. Тиждень тому у Фейсбуці жінка розмістила пост про, так би мовити, напад на малолітнього. Доброго дня. Сьогодні до моєї дитини 8 років. Маршрут дитини – вулиця Подільська біля офіс-центру, НВО номер 5. Підійшов чоловік і запропонував підвести на машині. Дитина злякалася і втекла. Чоловік намагався його догнати. Прикмети – овальне обличчя зі шрамами біля рота, чорна кофта з капюшоном. В поліцію звернулися. А нещодавно знову-таки у соцмережах з'явився іще один пост. Його розмістила інша користувачка та зміст приблизно однаковий. Невідомий приставав до хлопчика. Увага! Сьогодні приблизно о 20-й годині в районі Новатора в дворі до сина, 10 років, підійшов виродок років 30-35. Запропонував йому жуйку, а якщо він не візьме її, то приб'є. На що син відповів, зараз підійду, тільки речі свої заберу. Забрав речі і почав тікати. З дитиною, на щастя, усе гаразд, а от користувачі підірвали мережу коментарями. Вже був пост, що молодий чоловік в темній курці приставав до дитини 8 років. Дитина теж втікла. Ті батьки написали заяву. Думаю, що це той самий. Раджу обов'язково написати заяву, і чим швидше, тим краще. Поки ще можна переглянути відео. В поліції звернення від батьків прийняли, відео переглянули. Те, що побачили у першому випадку, стало сюрпризом. На камерах відеоспостереження немає ні хлопчика, ні чоловіка. Коли ми спілкувалися з хлопчиком, чи той чоловік там шарпав його, чи біг, переслідував його, малий сказав, що ні. От він собі йшов до місця призначення на додаткові уроки з англійської, і якби хтось до нього щось сказав, він, так як він мені пояснив особисто, от я так прямо йшов, так і пішов. За мною ніхто не біг, ніхто мене не шарпав. Підтвердження, кажуть копи, не знайшов і інший випадок із дитиною. Переконують, свідчення хлопчиків перевірили до дрібниць. На цій основі інформацію про те, що в Хмельницькому орудує педофіл, офіційно спростовують, заспокоюючи громаду. Вулична шляхова мережа міста Хмельницького постійно відпрацьовується працівниками ювенальної превенції. І якщо, наприклад, є такі випадки, не пишіть в Фейсбук, не створюйте паніку, а відразу звертайтеся на 102 до працівників поліції. Пані Аліна – активна учасниця групи, у якій, власне, і з'явилися повідомлення. Жінка каже, ці два не читала, утім свого 3-річного синочка уже вчить у разі небезпеки шукати копів. Якщо ж їх поруч немає, не знічуватись, звертати на себе увагу. Кричати, не знаю, що щось не так, просити допомогу в когось. Ну, звернути на себе увагу криком, шумом, не боятися звертатися до людей. Правоохоронці також ще раз звертаються до батьків з проханням навчати елементарним речам своїх діток, не спілкуватися із чужими і не боятися звернутися за допомогою. Оксана Чучкіна, Сергій Рибчинський. Головні новини Хмельниччини.